безпечна товщина льоду для однієї людини має бути не менше 7 см. Для групи осіб, які пересуваються по льоду, не менше 15 см. Тобто, і крім того, протягом вихідних ми також виходили на найбільш такі водойми, де є люди, які рибалять, які катаються на ковзанах, з попередженими листівками щодо правил поведінки на льоду, і застерігали їх, щоб вони не залишали дітей без нагляду і не скупчились в багато людей в одному місці.